Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Ми вітаємо, дорогі друзі, запрошую вас на поєдинок 7-го туру чемпіонату першої ліги зони вибування, в якому Дінас на власному полі в Демидові прийматиме Тернопільську Ниву. Андрій Різник продирається через суперника. Різник у штрафному майданчику. Андрій Різник віддає на Дорошенка. Пробиває Дорошенко м'яч у воротах, але фіксує положення поза грою головний арбітр цього матчу Сергій Подригуля. Удар по воротах. Хороший удар від Сулеймана Сайдхалілова. І переводить м'яч на кутовий Ілля Ольховий. Є варіант з Ярмаком, але зіграв через Сайдхалілова. Паламар. Сайдхалілов вперед закидав. Просить Олександр Головко на підбиранні грати першими. І небезпечний удар знову від Сулеймана Сайдхалілова. М'яч ледь не влетів в ворота. Дуже цікавий момент. У Діназа знайшов тут чисельна більшість у футболістів Діназа, але через фланг вдається продертися гравцям Тернопільської Ниви. Пробиває за меж штрафного майданчика Денис Голуб. Хороший, якісний удар від... Має перед собою простір Мораренко, непогано комбінують футболіста Діназа. Передача ліворуч, Соловйов ривається в штрафний майданчик. Навіси, пробиває Новіков, 1-0! Забиває Андрій Новіков, знову він. Соловйов навішує, перестрибнув тут Демчука. В матчі з Буковиною забивав Новіков. Пішли з поля Андрій Різник та Максим Мудрий. Замість них з'явилися у другому таймі Дмитро Галадей, номер 77-й. Дуже хороший шанс для центрального нападника. Прострілює. І вдається пробити Мораренку м'яч. Не вибили, як кричить Олександр Стахів, м'яч центральні захисники. Подача від Мораренка. Висока подача. Пробиває Мартинюк з другого поверха. Ох, момент у Діназа. Підключився до цього стандарту центральний захисник вишгородської команди. І ніхто з ним не зіграв на цьому стандарті. І зачепив м'яч руку Ярослава. А тут Демчук трошки в іншому моменті вже зачепив м'яч рукою. Тут проривається Борисенко. Борисенко робить рахунок 2-0. Сьогоднішній матч можна назвати матчем замін. Іван Борисенко, який з'явився на полі, він забив в цьому турі. Навіс у штрафний майданчик. Вибивають футболісти Тернополя. І звучить фінальний свисток. 2-0 на користь Діназа. Важлива перемога з огляду на вирішення стратегічних завдань. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.